Стабілізація цін по-українськи вийшло не те, що очікувалось. Українці будуть платити за газ по-новому. Раніше для всіх діяла єдина фіксована вартість – 6 гривень 99 копійок за куб. Однак же з 1 травня всіх автоматично переведуть на річний тариф. І ціна буде фіксованою до 30 квітня наступного року. У зв'язку з цим постачальники вже оголосили свої ціни на газ. І вони виявились значно вищими, ніж попередні. Діапазон тарифів від різних операторів різниця більше, ніж у 1,5 рази, зазначають експерти. Від близько 8 гривень за куб до 13 гривень 50 копійок. Це з ПДВ, однак без урахування вартості доставки. Остаточна ціна, яку доведеться платити українцю, складатиме від 10 до 15 гривень за куб. Верхня цінова планка більш ніж удвічі перевищує тариф 6 гривень 99 копійок, встановлений Кабміном. Як було заявлено, для стабілізації цін на газ і пошуку рішення щодо річної формули. Що вже з нового опалювального сезону сильно вдарить по споживачах? Наприклад, якщо власник невеликого будинку в 120 квадратів, споживання газу приблизно 400-500 кубів на місяць, платив 2,8-3,5 тисяч, то за новими розцінками доведеться віддати вже до 5-8 тисяч гривень в місяць, залежно від постачальника. Тож українці знатимуть, скільки платитимуть за газ цілий рік, незалежно від його ціни на світових ринках. На іншій стороні монети, зазначають фахівці, постачальники газу закладають у річний тариф значно більшу вартість, страхуючись від ризиків. Однак альтернатива є. І це місячні та декадні тарифи. Вони значно менші за річні. Наразі жоден з операторів не встановив ціну газу на травень вище 10 гривень за кубометр. Місячний тариф буде мінятися кожен місяць в залежності від кон'юнктури на європейських біржах, до яких, як і раніше, залишається прив'язаним наш газовий цінник. Тобто можна вибрати, що вам ближче – цінові гойдалки або стабільно високий тариф. Також можна буде змінити самого постачальника на того, який запропонує кращу ціну та сервіс. Резюмуючи, експерти зазначили, сподівання влади на річний тариф у 6 гривень 99 копійок провалений та невиправданий. І ринкове формування ціни значно вищою за минулу є прогнозованим. Однак у сформованих реаліях вибір річного тарифу є більш оптимальним. Можливо, влітку буде зниження оптових цін, і тоді постачальники зможуть запропонувати кращі умови, знизити річні пропозиції, запропонувати кращі сезонні пакети. Уряд не може вплинути на річний тариф. Єдине, що змінюються правила, буде діяти базова річна ціна. На мою думку, це хороша ідея, бо можливі дуже значні сезонні коливання. Ілля Колтунов та Євген Клочко, Харківські звістя.